Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик. Мій сьогоднішній герой – український співак Меловін. Принциповий, прямолінійний. І давайте не будемо приховувати дещо скандальний. От, власне, про всі скандали, про життя після камін-ауту, плани на родину та думки про ще одну поїздку на Євробачення ми й поговорили. Ексклюзивно для ЖВЛ. Меле, давай одразу з прем'єри. Давай. Don't need your love. Yes, of Yeah. course. Чому саме ця пісня така символічна? Тому що це такий собі маніфест і такий собі привід обговорити те, з чим стикаються люди, сучасні люди, а тим паче в соцмережах. Це булінг і хейт. І у тебе є два варіанти. Або цей хейт завжди їсти і потім виживати з якимись ментальними проблемами, або цей хейт перетворювати в якусь метафоричну відповідь музичною. Тобто з твоєю справою, яку ти зазвичай любиш робити, яка у тебе виходить на 100%. Дуже багато скандалів було останнім часом, і це вже набридло. І просто хочеться відповідати музикою. Якщо ви мене не розумієте просто словами, коли ми спілкуємося тет-тет, окей, давайте будемо музикою спілкуватися. Time went by, don't need your love. The only place you can hear my voice from your speakers on the radio. Oh, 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 don't need your love, don't need your love, darling. Oh, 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 don't need your love, don't need your love, darling. Oh, oh. Про скандали ми само собою ще поговоримо, так? Все ж таки, от don't need your love. Чому вирішив англійською її робити? Тому що, по-перше, я повертаюся до того, до чого я завжди мріяв. Я ж завжди писав українською і завжди писав англійською мовами. Коли виїжджали після Євробачення, коли були всі тусовки, і круто, коли тебе розуміють більшість людей, і взагалі сама ця мрія там покоріть світ, це ж не просто вона взята з голови, вона живе всередині, і це нормально, це як будь-яка мрія кожної людини. Я думаю, не мені тобі казати, ми з тобою чудово розуміємо, що в Євробаченні не існує вже давним-давно якихось там шаблонів, стереотипів, так? Але Don't Need Your Love, вона би непогано звучала на Євробаченні. Можливо, але є інші пісні. Ну, в будь-якому разі, навіть якщо б ти захотів на Євробачення, ти з нею вже не можеш, бо вона зарано звісно, опублікована. так. Але я до чого веду? От, власне, саунд, так, англомовний альбом, мені пахне Євробаченням. Треба перевірити рецептори. Ти ковідом хворів? Напевно. Треба перевірити. 100% там якась лажа. Ну, дивись, просто все сходиться, так? Ти там був, тебе там люблять, не дивлячись на те, що результат, я впевнений, ти ним не задоволений. Звісно, ні. Ну, я був би брехлом просто посліднім, якщо б сказав би, що я тут задоволений. Я трошки знаю твої амбіції, і мені Ти за здається... що? Ти за незакриті гештальди зараз чи що? Так. Побачимо, світ змінюється. Ну так, я просто пам'ятаю, що ти свого часу казав, що ніколи знову, так? Я це завжди кажу. Але ніколи не кажи ніколи. От коли в мене питають, хто б міг поїхати на Євробачення, у мене, в принципі, одна з картинок, яка з'являється, це знову ж таки ти. Тому що, я іще раз кажу, тебе там люблять, любить і європейський слухач, аудиторія Євробачення любить, і знову ж таки той самий гештальт. Ідеальний матч, ідеальний меч от цього всього. Ти зараз як психотерапевт працюєш. Ну, і в мене ти зараз перша мене освіта просто психолога. звабиш на це. Побачимо. Тобто, в принципі, ми можемо розраховувати на другу спробу. Можливо. Чи якщо рахувати всі, то на четверту, так? Якщо рахувати. Ну, ми не будемо рахувати. Тобто я можу розцінювати цю відповідь як Можливо. можливо. Так, можливо. Тобто, можливо, на відборі I'll be back. Євробачення 24 ми в списку побачимо ім'я Мелоді. Все може бути. Амбіції справді є. Навіть є пісня. О, А от чи все ж таки я до цього дійду, дізнаємося після короткої реклами. окей, все. Я тебе почув, я думаю, що всі тебе почули. Так? Напишіть в коментарях, чи хочете, щоб я знов пішов на Євробачення. Ну, я перший, хто напише там. А? Я перший, хто напише там. Ні!
Ні, я ж кажу, я абсолютно вважаю, що ти той артист, який має право на другий шанс. Я вважаю, що тебе засудили. Все може бути. Я робив такий розбор польотів, і дійсно я ніби потрапив не в той момент, не в той день, не в той час. Все це то також можливо. Така версія можлива. Наприклад, там Андрій Михайлович Данилко мені про це казав і попереджував. Тому я би хотів, напевно, закрити цей гештальт і закрити успішно. Як мінімум для того, щоб бути почутим новим собою. Окей. Зовсім нещодавно ти видалив майже всі світлини в Інстаграмі. Архівував, тобто так. не видалив. Не так? видаляю. Чому? Тому що перед кожною ерою, це знають мої фани, я завжди все чищу і починаю з чистого листа. Тому я і називаю таку цю ситуацію новою ерою музичною. І саме альбом «Room 13», він одночасно складний, і я його для себе називаю психотерапією, бо коли я його слухаю, я ніби себе просто пропрацьовую. Там немає негативу, там кожен може знайти для себе відповіді на багато різних питань. Завдяки вивченню нейрофізіології, яку я почав вивчати, я вкрапляв в цей альбом якісь дуже важливі речі, які можуть підштовхнути людину дійти до тої самої кімнати «Room 13», з якої починається твій початок. Він може бути в голові абсолютно різним у кожного, але насправді він єдиний. От ти кажеш, почав вивчати нейрофізіологію, так? Так. Як ти до цього дійшов? Як ти зрозумів, що тобі це давно, потрібно? ще після панічних атак, коли вони почалися, то я почав поглиблюватись, вивчати. Мені стало цікаво, мені взагалі цікаво, це завжди було. Але це стало таким вже каталізатором, прискоренням ситуації до вивчення цього. І що ти там для себе відкрив? Мені це подобається. Я розумію, якби я не був би музикантом, то, напевно, я був би психотерапевтом. Мені це дуже подобається. Окей, давай потроху до скандалів. Якось так сталося, що твоя творчість без них взагалі не обходиться, так? Давай почнемо з Мюнхена, твій виступ на Прайді, так? І після нього тебе назвали радикалом, фашистом, Конечно. ким тільки не називали, так? Гей-нацистом, бі-нацистом. Ага. Я кажу, не вистачало ще лесбі-нацистом. Давайте вже всі якісь ми затронемо. Всі абревіатури слова ЛГБТК+. Ну. Ти думав про те, що така буде реакція, коли ти співав «Батько наш Бандера» там? Ну, це справді була спонтанна ідея. Тобто не заплановано? Ні, не заплановано, не планували її. Але після відвідування якраз могили Степана Бандери, вже коли ми під'їжджали на локацію, коли я щось про це почав думати, якось просто, знаєш, літали думки. Коли я вже вийшов на сцену, то Остапа понесло. Але я не вважаю це чимось негативним. По-перше, Бандера є постаттю. Є постаттю. У кожної постаті є свої позитивні і негативні сторони. І є історія. Якій ти історії довіряєш, перекрученій пропагандистською машиною Росії, або дійсною, це вже твій вибір, на який я повпливати, на жаль, не можу. Якою була реакція? Я розумію, що люди, які були там, вони це сприйняли класно. Так, але ти знаєш, що завжди знайдуться люди в коментарях. Вони ж ніколи тобі не скажуть нічого в обличчя. Скільки було скандалів там з хлопцями праворадикальними. Я отак, як з тобою, сидів поруч з людиною, яка там головна. І вона подивилась на мене, і більше нічого. І почала займатися далі своїми справами, там, вкопатися в телефоні. Це все мильна бульбашка, яку я в свої 26 років просто луснув маленькою голочкою. Ну, а, скажімо так, реакція якась була? Тобто там стали менше запрошувати в Європу на концерт? Ні, менше не стало. Так, скандал був, преса підхопила. Насправді дуже стало приємний факт того, що преса закордонна, офіційна їх, про це не так писала, як про російські видання, на які має вплив Росія.
Для них це було дуже прям класна почва. Про це написав Соловйов. Да? Соловйов написав, Фруктик Ківі написав. Ну окей, це спрацювало, вас тригернуло. Інший скандал. Стендап, на якому ти побував. Дивись, таке питання. Ти на Атласі зробив камінаут. Так. Але правда, що м'яч тоді не вийшов насправді за горе люди. От, я знав, що... Хлопці вибачалися, наскільки я бачив, ти прийняв їхні вибачення? Переді мною особисто ніхто не вибачався. Ці вибачення, які були надіслані мені в Діректі, я не вважаю вибаченнями, тому що якщо булінг починається публічно, то і вибачення повинно бути досконало публічним. Ніякої образи них я не тримаю абсолютно, це їх право, це їх думки, і вони мають на це право. Чи мені з ними дітей не хрестити? Це не їх совісті, це їх виховання. Ну, далі ваша справа. Не шкодуєш, що взагалі пішов туди? Не шкодую, бо це стало класним лакмусом і для спільноти, для всіх громадян. І тої підтримки, яку я отримав саме від українців, від людей такого вже літнього віку. Коли пише мені в коментарях бабуся 60 років, така пані, пише, що у мене от там 4 вже внуків, у мене діти, і я вас дуже підтримую, бо це нахабство, і це не вписується в норму реально культурної, розумної, свідомої України. Тому я дуже тішусь, коли почув цю підтримку. Знову ж таки, були у тебе і непорозуміння, м'яко кажучи, з Іриною Федишин, з Ілоною Гвоздьовою. Це так? дуже давно вже було. Да? Бог їм в поміч. Все владналося? Чи Як просто так це і- владналося? А колись на Євробаченні ще, коли я перший раз йшов, колись і Тоня Матвієнка мені гадості писала. Це право людей. Будь ласка, пишіть, якщо вам це допомагає звільнитися від тягаря всередині, і для цього є мої коментарі або медійний простір. Будь ласка, я дуже радий, що вам стало легше, якщо це стало вам легше. Я не думаю. Ти з ними більше ніколи не перетинався? Я перетинався на якихось там заходах, але сказати, що я буду з ними вітатися, ні. Не будеш. А чому я маю вітатися з ними? Я їх не знаю. Як ти гадаєш взагалі, твій погляд, так, українське суспільство зараз, і, скажімо, якщо його порівняти там з 5 років тому? О Боже, це вибух. Це дуже відрізняється від того, що було раніше. Вони розуміють, що це ок, що це варіант норми, що нічого немає поганого. Людина або ваші діти не стануть такими, тому що ви думаєте, що це якось на них повпливає. Ні, це не мода. Я таким народився. Я це зрозумів в 13 років. Отак воно сталося. Що мені тепер зробити з цим? Жити і продовжити своє життя повноцінно, офігенно, яскраво, назло тим, хто не може собі цього дозволити, не знаю, по якимось своїм причинам в голові. Ти взагалі коли-небудь аналізував, чому Меловін притягує до себе таку кількість скандалів? Напевно, тому що є певним каталізатором у суспільстві. По-друге, я не боюся сказати те, що думаю. Не бійтеся бути собою. Цього абсолютно достатньо. Живіть своє, проживайте життя, не живіть чужим життям. Воно вам не потрібно. Ви все одно помрете. Камон. Може, треба вже зайнятися своїми справами, а не заглядати в чужі труси, в чуже ліжко, в чужі проблеми, в комплекси. Наскільки ментально, всередині та й зовні змінилося твоє життя після камінауту? Порівнюючи, а знову ж таки, той рік і цей рік. Тоді було важко. Чесно, важко. І в той же час легко, тому що я для себе став вільним всередині. Мені не так страшно стало жити, навіть при купі погроз і такого всякого іншого. Вони досі приходять? Звісно, звісно. Це завжди буде, це нормально. Я приймаю різні думки, але це не означає, що я повинен вашу думку на себе одягати і з нею ходити. Якщо ж вам подобається, ходіть, будь ласка. Ходіть в чому попало, ходіть в рваньє, в вонючем. Все, що хочете, це ваше право. Але це не моя картина Всесвіту. Як мінімум, у мене є друзі, які колись не знали про мою орієнтацію, і вони були дуже так негативненько налаштовані до цього. Потім, коли я просто почав розказувати, що камон, от мій знайомий гей, от моя подруга лесбійка, от мій друг бі, і вони, так ми ж не сказали б. Я кажу, перекиньте, тому що ви попалися на пропаганду
оцю нахрінову пропаганду, яка існує, що якісь дикі дивні, якісь інклюзивні, знаєш. Ні, є фріки, є різні люди. Це просто треба сприйняти. Є різне, є інакше. І ти не вправі ображати цих людей, переслідувати цих людей. І це стосується не лише орієнтації, вибору релігії. Тобі не дається колір шкіри з самого народження. Не д***тесь до людей. Ну, ти, до речі, в одному з постів, який ти архівував, очевидно, зараз, так, писав, що камін-аут спричинив проблеми. Ну так, переслідування, погрози – це все на почві такої собі інакшості, людей, які не сприймають це. Це виходило за межі написання? Ну, це доходило до того, що намагалися зривати концерти. Більше палка не перегибалася. Ну, от нещодавно там в суд на мене подали. При тому на суд вони опоненти не з'являються. При тому я отримую багато коментарів, ну що там, от бачиш, ну коли ти там щось зробиш, або вибачишся, так камон, а де ж? А на що ви сподівалися, подаючи на мене в суд? На те, що я зараз запишу відео, якесь звернення вибачення? Вибачте, мені немає за що вибачатись. Я не отримав вибачення з моменту камін-ауту. Ти бачиш себе сімейною людиною? Ти бачиш Бачу. себе? З кожним, я от десь вже казав про це, що з кожен раз я все більше і більше про це говорю з друзями. Мені чомусь так дивно про це думати. Дивно, тому що, ну, знаєш, коли не звик, а воно тут уже йде тобі в голову, ці думки. Як це буде, дитина. І у мене дуже теплі емоції всередині одразу. Ну, ти зараз навіть змінився в обличчі. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, напевно, з якимось там дорослішим. Але мені від цих думок дуже тепло. Це момент, коли ти... Я розумію, що це не буде там через 2 роки. Це про трошки пізніше. Коли я буду себе відчувати в тому стані, щоб... не отримувати, а віддавати, коли я нічого не буду потребувати взагалі. Бо я хочу виховати здорову ментальну дитину, не поламану. Без того, що там, наприклад, дали комусь там батьки. Я не можу ображатися на батьків лише по одній причині. Вони виховували мене так, як навчили їх виховувати їх батьки. Тому тут факт прийняття. У мене немає ніяких там образ на моїх батьків. Але я хочу, щоб це було по-інакшому, з моїм досвідом, з свідомістю. А якою ти бачиш свою родину? Щасливою. Цього достатньо. Щасливою. Я розумію, що ти кажеш, там це може бути там не завтра, само собою, там, і не через 2 роки, так? Може, в тебе є якийсь такий внутрішній дедлайн? Ні, внутрішнього дедлайну немає, але, напевно, він є. Це, мені здається, сам себе просто обманюю. Ну, я це бачу 32. Десь 32 роки, можливо. Тобто, плюс-мінус 5 років у тебе ще є, так? Десь так. Ліза Русіна, твоя колишня партнерка по танцях, і колишня дівчина, так? Вона зараз має нове кохання, так? І так активно показує це в Інстаграмі. Про яке дізнався в інтернеті. Так. Я так розумію, що ви не особливо спілкуєтеся зараз. Ні, так? ми спілкуємося, і вона якраз приїжджала нещодавно до Києва, ми гуляли, і в мене залишилося, у нас нічого не було, залишилося, тому що якраз вона не звикла до того, що зараз відбувається в Україні. Вона з самого початку виїхала і, звісно, дуже сильно переживає, і за маму переживає. І тому, коли були повітряні тривоги, їй було важко, тому ми так підтримували з нею контакт, гуляли, ходили, спілкувалися. Ну, відео вашої зустрічі. Ні, насправді все окей. І дуже багато питань було обговорено, і вона залишається для мене дуже теплою людиною і взагалі особистістю. І я бачу її вплив на мене, який був тоді на зустрічі під час танців з зірками. У нас ж були спочатку, ніхто не знає про це, але у нас були конфлікти. Жахливі просто. Я в якийсь час її ненавидів. Але потім... Чому вона вимагала від тебе багато чого, чи що? Що було причиною? Не знайшла до мене підходу. Я людина, на яку не треба кричати. Треба просто спілкуватися. І не тикати в те, що не виходить. Показати в те, що в мене вийшло вже. І тоді у мене з'являється мотивація ще краще, ще краще. Тобто у мене якраз цей формат, коли кнут, він зовсім не працює. Краще пряник і сказати, що оце можна зробити краще.
вона це знайшла. Їй хтось підсказав, це моя Леся, мій мейкап артист, мій гример їй просто сказав, і вона така, да, серйозно? І тут на наступний день все змінилося. Просто я закохався в цю людину. А як з батьками зараз? Як з батьками? В Одесі батьки. В Одесі, я нещодавно був в Одесі. Все добре. Ну, саме найжахливіше і неприємне – це коли починається повітряна тривога. Коли ти на відстані і не проживаєш з ними цей момент, то це дуже важко. Я не сплю всю ніч, я дивлюся, коли закінчується в них повітряна тривога, я моніторю всі новини, плюс є друзі в Одесі, ми з ними на зв'язку, і це викликає дискомфорт, підвищену тривожність, нестачу сна, збитий графік. Ну, наші реалії, в таких живемо. Ти зараз не часто в Одесі буваєш, так? Ні, не часто. Приїжджаю, але не часто. Зараз черга моєї мами приїхати. Я дуже на це чекаю. Вони там закриють ці свої, як я називаю, медові справи, тому що займаються штатомедом. І закриють свої справи, і я видірну маму до себе. Я знаю, що твої батьки теж перейшли на українську. Так. І це саме їхнє самостійне рішення, чи вони... Їм стало дуже так неприємно момент, коли вони багато почали чути російську, коли всі почали переходити на українську мову. Вони спілкуються у мене суржиком, десь прилітають російські слова. Вони так завжди спілкувалися. Але зараз вони прям так, мама там сказала слово, і починає думати, так, чи правильно вона його сказала. Інколи нагадую, кажу, мама, так, давай, ну-ка, перемикайся назад. Я ніколи не топлю за оцей, знаєш, оцей булінг. Лінгва-булінг. Да, лінгва-булінг, чому не українською. Я його не сприймаю, і це не моя така історія. Я проти російської мови в Україні, але я хочу, щоб вони любили цю мову. І єдиний раз, коли я останній раз перейшов на російську, це на Євровечірці в Лондоні. До мене, ми сиділи з моїм звукорежисером, і до мене підійшов представник від Молдови. Цього року? Да, Паша Парфеній, так? Так. Підійшов, каже, слава Україні. Ми такі, опа, типу, сідай. І він каже, ви не переходьте на російську, все окей, я все розумію, те саме, у мене друзі в Одесі, там тепер, я дуже переймаю за Україну. Я так розумію, він був, там всі просто випивали. І сталася дуже неприємна ситуація, про яку я не хотів розмовляти до Євробачення, щоб потім мене звинуватили, якісь, знаєш, що я повпливав на якусь підтасовку результатів. Але був дуже неприємний момент, після якого я встав і сказав просто англійською «good night» і пішов звідти. Ситуація така, коли ми почали спілкуватися, я почав розказувати про таку довготривалу дискримінацію української мови в Україні, бо Тимур, я це пам'ятаю. Коли я в Одесі перейшов колись в школі, коли навчався, ми по приколу перейшли на українську і розмовляли. І коли мені сказали, перейди обратно, що ти на це свинячий. Я це пам'ятаю, коли було соромно розмовляти українською мовою в Одесі. І це було. І хто б що не казав, це було. І я йому про це розказую, він слухає. І тут я чую російські наративи. Та що вам там запрещали? Та вам ничего никогда не запрещали. Вот когда вам запретят, разрешат каннабис, вот тогда и поговорим, какая вы свободная страна. І нас просто, знаєш, як облили кип'ятком, ми нічого не зрозуміли. І наступна фраза прозвучала: «Я вообще думаю, що вот переживаю, щоб українці не зазвіздились, не зазнались». Це було жахливо, некрасиво, і при цьому, коли вбиваєш його ім'я, то одразу ми за Україну, все окей, прям Україна вперед. Максимально гидка ситуація. Ти часто зустрічаєш таких людей, які користуються, можна сказати? Це був перший випадок. Після цього я з ним перейшов тоді, коли при спілкуванні на російську мову. Вперше і востаннє. І більше не переходжу. Бо, чесно, після цієї ситуації мені захотілося піднятися тоді в номер і помити просто язик милом. Хто для тебе сьогодні найголовніша людина? Найголовніша людина? Останнім часом зрозумів, що це я. Найголовніша людина в своєму житті. Тому що я сам коли народився, я сам сюди прийшов, і я сам з цього світу і піду. І це важливо розуміти, прийняти, як просто дане, ну і не забувати про тих, хто тебе в цей світ привів.
Тому для мене на першому місці це моя сім'я. Я, мій тато і мама. Давай поговоримо про шоу-бізнес. Як тобі стан українського шоу-бізнесу нині? Як ти його оцінюєш? Він дуже цікавий. Цікавий, несталий, різний, різношорстний. До кінця не зрозуміло, що буде далі. Але те, що воно абсолютно зміниться вверх дном, це 100% факт. Чи є хтось, хто став для тебе відкриттям цього періоду? Відкриттям, ти розумієш, саме цікаве тут в тому, що я як продюсер свого проекту, мені цікаво зрозуміти, що буде далі з тим чи іншим артистом. А це завжди велике питання, бо не тільки впливає аудиторія на артиста, а це також дуже головний момент, маркер, твоя аудиторія, впливає насамперед, наскільки ти реально хочеш і наскільки ти реально готовий до будь-яких складнощів, які будуть траплятися на твоєму шляху. Хто мене чіпляє? Мене чіпляє дуже своїм вайбом і голосом Шумей. Мені дуже подобаються зараз деякі пісні Коли. Як ти думаєш, хто з нинішніх артистів от міг би спокійно, ну, мовно кажучи, якщо завтра можна було б, зібрав Олімпійський? Я думаю, із тих, якщо б війни не було б, із тих... Ні, от в нинішній... Ні, чекай. От, із тих, хто міг би зібрати і був на своєму піку, зараз вони не зберуть. От. Тому що вони показали своє істинне обличчя. Ти впевнений, що вони не зберуть? Не зберуть. Ні. Це точка невозврату, знаєш. Але це моя думка. І не хотів би, щоб такі повертались. От я розумію, про що ти кажеш, але в мене є острах, що все ж таки У мене також. вони зберуть. У мене також є такий острах. І це реально страшно. Страшно, тому що, значить, все було просто марно. Значить, тисячі померли ні за що. В тебе може урватися терпець, так? Ти знаєш, останнім часом я якийсь дуже дзен. Як ти до цього дійшов? Не сам, з психотерапевтом, з правильним оточенням, з повним вигнанням з свого оточення токсичних людей, або людей, які тебе тягнуть назад, або людей, які нав'язують тобі якісь свої, не проблеми, а якісь такі свої а-ля хвороби. Да? Просто не спілкуюся з такими людьми. І тебе якось тягне навпаки до світлого. Опиши себе зараз. Скільки слів? Скільки завгодно. Мрійник хоробрий, напевно, став хоробрим. Почав приймати також інакшість людей. Хоробрість в чому проявляється? Хоробрість, напевно, у прийнятті того, що не все так, як хочеш ти. Угу. І водночас ти розумієш, що все буде так, як хочеш ти, тільки тоді, коли ти перестроїш свою менталку і свої думки. Тоді про що мріє мрійник? Мрійник мріє, по-перше, щоб це все закінчилося нашою перемогою. Друге, щоб я навіть не чув таку країну взагалі із уст інших людей. І третє, досягти того, про що мріє той самий мрійник стосовно сцени і кар'єри. Бо це є твоя самореалізація. Ти щасливий зараз? Щасливий. І зрозумів, що щастя також шукати не треба. Достатньо його зранку одягнути. Дякую тобі. Дякую тобі. Це було чудове інтерв'ю. Просто.